Друзі, доброго дня! Важливий меседж від мене. Вчора я почав приймати ці діючі продукти і сьогодні вже відчуваю, як зменшився кашель і стало значно краще. Що це за продукти? Фітавірон – це 21 трава для підтримки імунітету. Куркумін бореться із запаленнями та інфекціями. Сільвермакс – це природний антисептик, який має протимікробну та протизапальну дію. Гідрамакс, в який входять вода Каралмайн, H500 і Пентакан. Це потужна гідратація, яка допомагає відновити силу. Якщо у вас застуда, запалення, кашель, пневмонія, або ви бажаєте захистити себе від вірусів, які зараз працюють, чи, можливо, хочете зміцнити імунітет, реєструйтесь, переходьте за посиланням та беріть ці продукти з 20% знижкою, не виходячи з дому. Не чекайте, допоможіть собі самі.